Якщо творчість – це відображення реальності, то пісні Андрія Кузьменка – гідна ілюстрація цієї думки. Талантом розповісти просту історію зрозумілими словами володіють далеко не всі артисти. Проте це не про Скрябін. Уже більше 20 років цей гурт не втрачає своєї актуальності. Народ любить Кузьму. Його обличчя дивиться на нас з рекламних постерів. Він талановитий ведучий і письменник. Наша знімальна група побувала на концерті Скрябіна. Мову вели про простих людей, хіти і гламурщину. Скрябін дав клубний сольник у Києві. Початку концерту публіка чекала близько години. Причини були вагомі. Кіно йде, кіно в кінотеатрі Києві. Вони сказали, поки сеанс не закінчиться, шуміти не можна. Немає лиха без добра. Музикантам випала нагода трішки відпочити перед виходом на сцену. Адже справжні гастролери завжди поспішають з корабля на бал. З Буковеля вчора виступали там. Ні, там не відпочинеш. Там всі, о, здоров, дай автограф, знаєш. Поки чекали, музиканти на ходу вигадували програму майбутнього концерту. Не знаємо, що будемо грати. Написали собі 10 пісень, такий костяк, а все решта будемо собі по ходу вирулювати. Хоч Андрій Кузьма й популярний співак, він особа не з шоу-бізнесу. От люблю простих людей. В мене там в моєму колі спілкування найближчому одні прості люди. Бездєльники, насіння, сімочки продають. Стоматологи, розумієш, ну такі, що відчувають землю під ногами. Про гламурні кола у нього склалась доволі критична думка. Вони то окрема нація, знаєш, нація таких прорахованих людей. Тобто всі розмови зводяться до того, є концерт, а нема концерт, який гонорар, де там, де їздиш, знаєш, куди нам поїхати, чи можеш щось затусувати. Неінтересно. І це, до речі, після майже чверті століття у вітчизняному шоу-бізі. Ми можемо собі дозволити заграти панк-рок, ми можемо собі дозволити заграти якусь глибоко філософську пісню, якусь маршрутку або, допустимо, «Пусти мене», розумієш? Абсолютно різнопланові композиції живої людини, яка переживає, ходить в трусах, ходить в смокінгу, може піти в картинну галерею, може піти на***ти в центрі вокзалу, розумієш? Саме завдяки чесності та антигламурності Кузьмі вдається залишатись справді народним співаком, без притягнутих за вуха звань і титулів. Доказ тому – численні шанувальники Скрябіна, які прийшли на концерт і співали разом із Андрієм всі пісні – від першої і до останньої. А там люди математично вираховують формули хітів. Я того не вмію робити. Понятно, що, знаєш, виходять там часом якісь взагалі дурне, типу злий репрезентник, але все одно туди ж якісь соціальщину пхаю. Тобто мені приємно то бавитися. Я бавлюся в життя своє. На сьогодні все, а Попка Андрій желає удачного старту робочої неділі. Ми нагадуємо вам, що наступний випуск рейтингу розважальних подій чекає на вас в четвер. Ви побачите інтерв'ю Валерії Крук із Ольгою Сумською, а також ми розкажемо вам, де шукати пригод на свої чакри найближчими вихідними. Напоминаємо, ми ждемо вашої активності в соціальних сетях, а також ви можете виграти білетик в кіно на комедію «21 і більше». Ну що ж, поки все, а зараз для вас кліп Крістіни Агілери «Dirty». Пока-пока.